На Тернопільщині є давнє місто, що бере початок ще із княжих часів – Теребовля. І хоча перша згадка про нього сягає ще 1097 року у повісті «Минулих літ», поселення поблизу Замкової гори, як свідчать археологічні розкопки, з'явилося тут ще у 3-му тисячолітті до нашої ери. Назва Теребовля походить від старослов'янського слова «теребити» – корчувати, вирубувати ліс. Здавна цю місцевість вкривали дрімучі ліси та непрохідні хащі, а вже у 12 столітті Теребовля отримало статус знаного політичного та культурного осередку. Згодом від 1199 року належало до Галицько-Волинської держави. Через півстоліття місто зруйнували монголо-татари. Один із найстаріших в Україні – Теребовлянський замок – неодноразово потерпав від руйнувань і щоразу, наче Фенікс поставав із попелу. На початку 17 століття його перебудували у фортецю. Залишки її мурів ми бачимо і нині. Стіни замку сягають 3,5-5 метрів завтовшки і до 18 заввишки. Протягом 18-19 століть замок самотньо височів, покинутий без догляду. Пам'ятка, яку не могли знищити війни, не витримала руйнівного впливу часу. І хоча до наших днів збереглися лише нижні частини мурів, ця давня споруда на Замковій горі і досі ніби демонструє світові свою незнищенність. Дістатися до Теребовлі можна маршрутним автобусом із Тернополя чи автівкою, подолавши відстань у 33 кілометри. До самого замку дорогу віднайти буде нескладно. Його видно з усіх куточків міста.